Чи вживають корови на фермі гормони для збільшення надоїв молока? Нащодо гормонів у раціоні коров, це, ну, я не знаю. Ми не використовуємо. Ми використовуємо всі корма власного виробництва. Все привозиться з поля. Починає оце з травня місяця, ми будемо заготовлювати корма на всю зиму і до слідучого урожаю. Сіло, сінаж, сіно, солома, корнаш кукурудзяний. Все заготовлюємо своїми руками, з поля возимо, закладуємо в силосні ями і кормимо коров. Всі корма, кожен місяць ми відправляємо на аналіз, на всі показники. І потім вже ж підбираємо по раціону і кормимо коров. У нас на фермі гормонів не використовують.